Понад 300 кілометрів вже позаду. Щоденні клопоти і роботу залишили теж там далеко. Тепер насолоджується містом для закоханих. Що чуєш? Що? Радость. Так. Ми дуже заскочені. Ми приємно здивовані чарівним містом. Дуже гарне. Не сподівалися, що тут так гарно. Про акцію дізнались із Фейсбуку. В житті нічого не вигравали, тож у перемогу навіть спершу не повірили. Розповідають, знайшли один одного, коли було двом за 30. Ще не відсвяткували спільного року, а знаються, мов, все життя. Кожен з нас мав своє прийшло. Кожен із нас мав переживання, досвід різний, кращий, гірший. І доля нас звела при каві. Дві дороги зійшлись при каві. Ася їхала однією дорогою, я іншою. І був Макдональдс, у якому випадково зустрілись. Ну і я запропонував каву. А запрошення Ася прийняла. Це їхній другий день Святого Валентина. І святкують його без подарунків. Спацерем. Прогулянками, часом витраченим у двох, без поспіху, без телефону. Тільки так, для себе. Святкових гаджетів. Тих валентинкових. За дні перебування у Львові пара відірвалася від реальності. Безкоштовний вікенд у Львові з відвіданими музеїв, романтичною вечерею та концертами запам'ятають Марцін та Ася назавжди. Це пекне місто. Це чудове місто, і думаю, що можна це назвати місто для закоханих. Так, це підтверджуємо. Чи таке ж місто Краків львів'яни перевірять вже в травні. Невдовзі стартуватиме акція «Краків для закоханих». Ірина Панчишин, Олег Кухар. Головні новини Львова.